Розділ 5. Факти, що породили історію, і про які історія не знає. Перед кінцем квітня становище погіршало з усіх поглядів. Бродіння ставало кипінням, починаючи від 1830 року. То тут, то там вибухали часткові, швидко придушувані заколоти, але вони повторювались, що свідчило про велику пожежу внизу, готувалося щось жахливе. Виднілись ще неясні й погано освітлені обриси можливої революції. Франція дивилась на Париж, Париж дивився на сен-антуанське передмістя. Нишком підігріване Сен-Антуанське передмістя почало закипати, винарні на вулиці Шарун були серйозні і грозові, хоч якими незвичайними здаються ці два епітети, прикладені до винарень там одверто обговорювали питання про уряд, привселюдно дискутували проблему битись чи залишатись спокійними. В задніх кімнатах винарень брали з робітників присягу, що вони вийдуть на вулицю по першому ж сигналу тривоги й битимуться, не рахуючи числа ворогів. Коли таку присягу давали, чоловік у кутку кімнати підносив голос і казав Розумієш, ти поклявся. Іноді підіймались на другий поверх, в яку небудь зачинену кімнату, і там відбувались майже масонські сцени. Висвяченого змушували присягатись, щоб зробити послугу йому і батькам родин. Така була формула. По шинках читали згубні брошури. Вони брутально висловились про уряд, як казав один секретний тогочасний рапорт. Там доводилось чути такі слова. Я не знаю імен вождів. Про день виступу ми довідаємось тільки за дві години перед ним. Нас триста чоловік, казав один робітник. Нехай кожен дасть по десять су. Це буде сто п'ятдесят франків на кулі й на порох. Другий говорив я не прошу шести місяців, не прошу навіть двох. За два тижні ми зрівняємося з урядом. Маючи двадцять п'ять тисяч чоловік, можна буде боротись. Я не сплю, казав третій, бо роблю вночі патрони. Час від часу особи буржуазного вигляду і добре вдягнені, з'являлись туди, удаючи з себе командирів, потискували руки найвизначнішим і не більше як через десять хвилин виходили. Люди пошепки обмінювались значущими фразами. Змова доспіла, справу закінчено. Так чули всі люди, що бували там. Запозичимо ми вираз одного з присутніх. Збудження дійшло до того, що одного дня у винарні повні народу якийсь робітник скрикнув Але в нас нема зброї. А другий відповів. Зате вона є у солдатів. Цим він, сам того не знаючи, наслідував прокламацію Бонапарта до італійської армії. Коли в них бували якісь секретніші відомості, додає один рапорт вони не ділилися там ними незрозуміло. У чому могли вони ховатись, сказавши те, що вони вже вимовили? Збори відбувались іноді періодично на деяких бувало не більше, ніж 8-10 чоловік, завжди одні й ті ж самі особи, інші збори відвідували всі, хто хотів, і в залі тоді бувало стільки людей, що всім доводилось стояти. Дехто приходив туди охоплений ентузіазмом. Інші завітали тому, що це було по дорозі на роботу, як і під час революції, в цих винарнях бували патріотки жінки, що цілували новоприбулих. Були ще й інші промовисті факти. Людина входила у винарню, пила і, виходячи, заявляла Хазяїне, мій борг сплатить революція. В одній винарні навпроти вулиці Шарон обирали революційних агентів. Кидаючи бюлетики в кашкети. Робітники зібрались у вчителя фехтування, який колись штурмував вулицю кот. У нього висіли на стіні дерев'яні аспадрони, рапіри, палиці та дрючки. Якось з рапір познімали наконечники. Нас двадцять п'ятеро, казав один робітник, але мене не рахують, бо мають мене за машину. Ця машина. Була згодом Кеніссе. Різні таємничі готувалися поволі стати відомими. Одна жінка, підмітаючи біля своїх дверей, сказала іншій Давно вже готують патрони. На вулицях читали прокламації, адресовані солдатам Національної гвардії. Одна з таких прокламацій була підписана Борто Венар. Біля дверей крамниці на ринку Ленуар. Один чоловік з широкою бородою і з італійською вимовою, стоячи на стовпчику коло тротуару, вголос читав дивовижну відозву, ймовірно, від якогось таємного комітету. Навколо нього зібралися люди і висловлювали свої похвали місця, які найбільше схвилювали натовп, були відзначені і записані Нам перешкоджають поширювати наші погляди, наші прокламації шматують. За тими, хто розліплює наші афіші, стежать і їх садовлять у тюрму. Остання криза бавовняній промисловості привернула на наш бік багатьох поміркованих майбутнє народів виробляється в наших скромних рядах. Ось наші тези акція або реакція, революція або контрреволюція. В нашу добу не вірять більше ні в інертність, ні в нерухомість. За народ або проти народу ось питання іншого не існує. У той день, коли ми вам більше не підходитимемо, розбийте нас, а до того часу допомагайте нам іти вперед. І все це читалося серед білого дня. Інші вчинки, ще зухваліші, викликали в народі підозру саме своєю зухвалістю 4 квітня 1832 року. Якийсь перехожий, ставши на стовпчик на розі вулиці Сен Маргеріт, кричав Я бабефіст. Але під бабефом народний нюх почув жіске, тобто агента поліції. Між іншим, цей перехожий казав Геть, власників, крайні ліві, боягузи та зрадники. Коли вони хочуть добитися свого, вони проповідують революцію. Вони демократи, щоб їх не побили, і роялісти, щоб не битися. Республіканці дурні. Не вірте республіканцям, громадяни робітники. Замовчи, громадяни не шпиг. крикнув один робітник. Цей крик поклав край суперечці. Траплялися і таємничі випадки. Якось смерком один робітник зустрів біля каналу добре вдягненого чоловіка. І той спитав його, куди ти йдеш, громадянине. Я не маю честі знати вас, пане, відповів робітник. А я добре тебе знаю. І незнайомий додав Не бійся, я агент комітету. Там підозрюють, що ти не зовсім певна людина. Май на увазі, що за тобою стежать, і в разі ти викриєш щось, буде тобі погано. Потім він потиснув робітникові руку. І пішов, промовивши Ми незабаром побачимось. Поліція підслуховуючи скрізь, чула не тільки в винарнях, але й на вулицях чудні розмови. Ступай швидше, сказав ткач столяреві. Навіщо? Бо невдовзі доведеться стріляти. Двоє обшарпанців обмінялись такими зауваженнями, що, очевидно, провіщали нову жакерію. Хто керує нами? Пан Філіп, ні, буржуазія. Помиляються, коли думають, ніби ми надаємо слову жакерія поганого значення жаки то були бідні, а ті, що голодують, праві. В другий раз якийсь перехожий сказав своєму супутникові План атаки у нас добрий. З інтимної розмови між чотирма чоловіками, які сиділи в рові біля тронської застави, вхопили тільки слова зроблять усе можливе, щоб він не прогулювався більше по Парижу. Хто він? загрозлива неясність. Головні вожді, як називали їх передмістя, трималися осторонь. Гадали, що вони сходились на наради у винарні біля застави Сен Естаж. Казали, ніби авг, голова Товариства допомоги кравців з вулиці Монде Тур, був головним посередником між цими вождями і сен Антуанським передмістям, проте таємниця завжди обгортала тих вождів, і жоден певний факт не може ослабити особливої якоїсь гордості, що брешуть у відповіді, даній пізніше перед судом перів, одним обвинуваченим хто був вашим вождем. Я не знав і не впізнав їх. Це тільки слова, прозорі, але розпливчасті, кілька зауважень, чуток, балачок. Але були й інші ознаки. Тесляр, що на вулиці Рейлі, обгороджував парканом ділянку, де будувався новий будинок, знайшов на тій ділянці обривок листа, на якому можна було прочитати такі рядки. Комітет мусить ужити заходів, щоб по секціях не вербували членів до різних товариств. І в постскриптумі. Ми довідались, що на вулиці Фоббурпуасоньєр номер 5 біс в одного зброяра є 5 чи 6 тисяч рушниць в секції ж нема ніякої зброї. Тесляр збентежився і показав лист сусідам. А за кілька кроків від першого місця знайшов ще один подертий папірець, ще цікавіший. Зв'язку з історичною цінністю, яку має цей дивний документ ми подаємо його тут, наводячи навіть його форму К. Ц. Д. Р. Вивчіть цей лист на пам'ять, а потім розірвіть. Прийняті зроблять так само, коли ви перекажете їм накази Привіт і братство. L -u o G A Апостроф Ж. Ті, які знали про цю знахідку, лише згодом довідались, що означали чотири великі літери Квінтуріони, Центуріони, Декаріони, Розвідачі і зміст літер УОГА, Апостроф Ж, які означали 15 квітня 1832 року. Під кожною великою літерою були написані прізвища з дуже характерними вказівками К. Баннерель. Вісім рушниць. Вісім патронів. Людина певна. С. Буб'єр. Один пістолет. Сорок патронів. Д. Ролле. Одна рапіра. Один пістолет. Один фунт пороху. Р. Тесіє. Одна шабля. Один патронтаж. Терер вісім рушниць. Сміливий. і так далі. І нарешті цей Тесляр у тій таки загорожі знайшов третій клапоть паперу, на якому олівцем, але дуже чітко, був написаний такий нібито список Єдність, бланшар, Арборсек шість, Барра, Суаз, саль оконт, Костюшко Обрі, Різник. І. І. Р. Каяракх. Правоперегляду Дюфон Фур. Падіння Жерондистів. Дербак. Мобюс. Вашингтон. Пенсон. Один піст. 86 патронів. Марсельєса. Волот народу. Мішель. Кенкаптуа. Шабля. Гош. Марсо. Плантон. Арбурсек. Варшава тіллі продавець попюлера. Чесний буржуа, до рук якого потрапив цей список, зрозумів його зміст то був, здається, повний перелік секцій Четвертої округи Товариства прав людини з прізвищами і адресами голів їх. Тепер, коли всі ці приховувані раніше факти стали історією, їх можна розголошувати. Треба додати, що Товариство прав людини було засноване після того, як знайшли цей папір можливо, то був тільки проект. Тим часом після фраз та слів, після вказівки на письмі почали з'являтись і більш матеріальні факти в одного торговця старими речами на вулиці Пенсон в шухляді Комода знайшли сім аркушів сірого паперу, згорнутих у четверо під цими аркушами лежали 26 квадратних клаптиків такого ж сірого паперу, згорнутих у формі патрона, і картка, на якій було написано «Селітри – 12 унцій, сірки – 2 унції, вугілля – 2 з половиною унції, води – 2 унції». В протоколі зазначалось, що в шухляді дуже тхнуло порохом – один каменяр Повертаючись увечері після роботи додому, забув на лаві біля Остерліцького мосту невеличкий пакунок. Коли цей пакунок віднесли до кордегардії і розгорнули його, то там знайшли два друковані діалоги, підписані Лаготьєр пісеньку під назвою Робітники Єднайтеся і повну патронів бляшанку. Робітник, випиваючи з товаришем, поскаржився на спеку і дав йому помацати себе. А той під його курткою відчув пістолет. В рові на бульварі між кладовищем перла шез і тронською заставою, найбезлюднішому місці. Діти, граючись, знайшли під купою сміття мішок з формою для виливання куль, дерев'яний пробій, щоб виготовляти патрони, дерев'яну чашку з зернами пороху і чавунний казанчик, на стінках якого залишались сліди розтопленого свинцю. Агенти поліції, вдершись о п'ятій годині до однієї людини на прізвище падрон, пізніше члена секції барикад Меррі, вбитого під час квітневого повстання 1834 року, застали його біля власного ліжка за виготовлюванням патронів. В той час, коли робітники відпочивають, між заставами Пікпюс і Шарантонською. На невеличкій дозорній доріжці біля двох стін перед дверима корчми, що в ній влаштовують ігри в сіам, бачили, як зустрілися двоє. Один з них, витягши з під блузи пістолет і передаючи його другому, помітив цієї миті, що порох став вогкий від поту на його грудях. Тоді він наживив пістолет і насипав свіжого пороху в на травку, на додачу до того, що вже був там, після чого. Вони розлучились. Але в квітні 1834 року, вбитий на вулиці Бобур, похвалявся, що має 700 патронів і 24 кремені для рушниці. Уряд дістав відомості, що передмісті роздавали зброю і 200 тисяч патронів. Через тиждень було роздано ще 30 тисяч патронів, і цікаво те, що поліція не могла нікого заарештувати. В перехопленому листі прочитали недалекий той день, коли о четвертій годині вийдуть на вулицю 80 тисяч озброєних патріотів. Все це бродіння відбувалось привселюдно, можна сказати, навіть майже без перешкод. Перед очима уряду мирно готували неминуче повстання. Ця криза, ще підземна, але вже відчутна, була надзвичайно своєрідна. Буржуа спокійнісінько говорили з робітниками про те, що готувалося, питали Як повстання таким тоном, як питають, як ваша жінка? Один мебляр з вулиці Моро питав Ну, коли ж ви нападете? Другий торговець сказав Незабаром почнеться. Я знаю. Місяць тому у вас було п'ятнадцять тисяч, а тепер уже двадцять п'ять. Він же пропонував свою рушницю, а один з його сусідів хотів продати за сім франків маленький пістолет. А революційна гарячка поширювалась. ні в Парижі, ні в усій Франції не було місця, де її не помічалося би. Пульс скрізь бився частіше як під час деяких пропасниць у тілі людини утворюються плівки, так над країною почала простягатись сітка таємних організацій. З товариства друзів народу, водночас гласного і таємного виникло товариство прав людини, яке один з своїх наказів датувало Плювіоз сороковий рік Республіканської ери. Воно пережило наказ суду про його розпуск і, не вагаючись, давало своїм секціям такі значущі назви Списи, Дзвони на сполох, сигнальна гармата», Фрігійський ковпак, 21 січня. Жебраки, бродяги, поступ, «Робесп'єр», рівень, сайга. Тобто все буде добре. Товариство прав людини породило товариство дії то були нетерплячі люди, які відокремлювались і бігли вперед. Інші товариства вербували своїх членів у старіших об'єднаннях, члени секції казали, що їх шматують наприклад, товариство Голуаска. І організаційний комітет муніципалістів. Були товариства Свобода преси, Свобода особистості, освіта для народу «Проти посередніх податків. Товариство робітників, прихильників загальної рівності розбилося на три фракції: прихильники рівності, комуністи, реформісти. Була ще Бастильська армія, по військовому організований загін, де чотирма чоловіками командував капрал. Десятьма сержант, двадцятьма молодший лейтенант, сорокма лейтенант в ньому знали один одного не більше, ніж п'ять чоловік. Організація, де заобачливість поєднано з сміливістю, запозичили, здається, у Венеції Центральний комітет голова мав дві руки товариство дії і Бастильську армію. Між цими республіканськими об'єднаннями ворушилась асоціація легітимістів. Рицарі вірності їх викривали і ставились до них з презирством. Паризькі об'єднання мали свої філії по головних містах в Ліоні, Нанті, Лілі й Марселі були свої товариства прав людини, карбонаріїв, вільних людей. В Есі було революційне товариство під назвою Кугурда ми вимовили вже раз це слово. В Парижі передмістя Сен-Марсо клекотало не менше, ніж Сен-Антуанське передмістя, і школи хвилювалися не менше, ніж передмістя. Кафе на вулиці Сент ясент і винарня Сім більярдів на вулиці Матюрен Сен-Жак правили за місце для зборів студентів. Товариство друзів абетки, об'єднане з мютюалістами з Анжера і з кугурдою з Еса, збиралося як бачили в кафе Мюзен. Ті ж таки молоді люди бачились, ми теж це казали. І в ресторанчику Корінф на вулиці Монде Тур. Збори їх були таємні, іноді вони мали відкритий характер, і про сміливість присутніх можна судити з уривка з допиту, що згодом мав місце на одному з судових процесів Де були збори? На вулиці Миру. У кого? Просто на вулиці, Які збирались секції. Тільки одна. Яка? Секція Мануель. Хто був головою її? Я. Ви надто молодий, щоб брати на себе самого таке серйозне вирішення, як нападати на уряд. Хто давав вам інструкції? Центральний комітет. Армія була мінована так, як і центральне населення, що довели пізніші заколоти в Бельфорі. Люневілі та епіналі покладали надії на 52-й полк, 5-й, 8-й, 37-й і 8-й легкої кавалерії. У Бургундії й південних місцях садовили так зване дерево волі, тобто щоглу з червоним ковпаком на ній. Таке було становище. Це становище, як ми казали спочатку, найбільше давалося взнаки на Сентуанському передмісті. Там уряд відчував найгостріше, кольки в боці. Це старе передмістя, заселене мов мурашник, роботяще, відважний сердите, мов вулик, нетерпляче чекало і бажало потрясіння, все там хвилювалось, хоч працювали, як і завжди. Ніщо не може дати уявлення про живу й похмуру фізіономію цього передмістя. Під дахами його мансард ховаються жахливі злидні. Але є там і незвичайні, і палкі розуми, найнебезпечнішим буває, коли сходяться крайності злитнів та розуму, Сен-Антуанське передмістя мало й інші причини хвилюватись, бо на ньому відбивалися всі комерційні кризи, банкрутства, стачки, неминуче зв'язані з великими політичними потрясіннями. Під час революції злитні бувають водночас і причиною, і наслідком. Удар, що його вона завдає, на неї ж і падає, населення його, повне гордовитої доблесті, надзвичайно здатне розпалюватись, завжди готове взятись до зброї, спалахнути, розлютитись, було все пронизане глибокими мінними ходами і дожидало тільки іскри. Кожен раз, як на горизонті, гнані вітром подій літають іскри, не можна не згадати сен Антуанського передмістя. І не подумати про страшну випадковість, яка примістила біля самих воріт Парижа цей пороховий склад страждань та ідей. Винарні передмістя Антуана, не раз уже згадані в нашому нарисі, мають історичну славу під час заворушень там п'яніють від слів більше, ніж від вина, там якийсь пророчий дух і якісь випромінювання майбутнього, що запалюють серця та підносять душі. Винарні Сен-Антуанського передмістя, подібні до таверн на Авантінському пагорбі над печерою сівілли, до яких доходять священні подихи з під землі, в яких столи були майже як триноги, і де пили те, що Енній назвав севільським вином. Сен Антуанське передмістя це резервуар народу. Революційні потрясіння роблять у ньому розколини, звідки тече народна влада. Ця влада може робити погано, може помилятись, як і всяка інша влада. Але, збочивши, вона все ж таки залишається великою про неї, як про сліпого циклопа, можна сказати інгенс великий. У 1793 році, залежно від того, добра чи погана була панівна ідея, був то день фанатизму чи ентузіазму Сент-Антуанського передмістя виходили. То легіони дикунів, то загони героїв. Дикуни. Пояснимо це слово. У дні народження революційного хаосу ці розпатлені люди, обшарпані, розлючені, потрясаючи кастетами, піднісши вгору списи, кидались на старий Париж. Чого вони хотіли? Вони хотіли кінця пригніченню, кінця тиранії, кінця війні, праці для чоловіків, освіти для дітей. Соціальної м'якості для жінок, вільності, рівності, братерства, хліба для всіх, ідеї для всіх, перетворення світу в рай прогресу. І доведені до краю, не тямлячись, вони вимагали цього святого лагідного прогресу, жахливі на вигляд, напівголі, з дубиною в руках, з ревом, що виходив з рота. Так, то були дикуни. Але дикуни цивілізації. Вони несамовито проголошували право. Вони хотіли примусити людський рід утворити рай, нехай шляхом землетрусу та жахів. Вони здавались варварами, а були рятівниками. З чорною маскою на обличчі вони вимагали світла. Поруч з цими людьми страшними, ми згодні, але страшними на благо існують інші люди. З усмішкою на устах, аптовані золотом, у стрічках, у звіздах, у шовкових панчохах, у білих перах, у жовтих рукавичках, у лакових черевичках. Спершись ліктями на бархатний столик біля мармурового каміна, вони делікатно настоюють на збереженні минулого середньовіччя, божественного права, фанатизму, неудства, рабства, смертної кари, війни. І півголосом чемно вихваляють шаблю, вогнища та ешафот. Щодо нас, то якби нам довелося вибирати між варварами цивілізації і цивілізованими варварами, то ми б вибрали перших. Але хвалити Бога можливий ще й інший вибір зовсім не треба неодмінно стрім голов кидатися назад або вперед ні деспотизму, ні тероризму. Ми хотіли б іти вперед положистим схилом. Про це дбає Бог вигладження схилів, у цьому вся політика Бога. Розділ шостий Анжоль Рас і ЙОГО помічники Приблизно в той же час Анжоль Рас, передбачаючи можливі події, провів своєрідний таємний перепис Всі зійшлися на нараду до кафе Мюзен, і Анжоль Рас, домішуючи до своїх слів напівзагадкові, але багатозначні метафори, сказав Треба знати, в якому становищі справа. І на кого можемо ми розраховувати. Коли хочеш мати бійців, то треба творити їх, мати те, чим бити. Це не може пошкодити. Перехожі завжди мають більше шансів потрапити на роги тоді, як на дорозі є бики, ніж тоді, коли їх там немає. Отож полічимо наше стадо скільки нас. Цю роботу не слід відкладати на завтра. Революціонери мусять завжди поспішати. Прогрес не може гаяти часу. Будьмо стерегтися несподіваного, не дамо захопити нас несподівано. Треба відпрасувати всі зроблені нами шви і подивитись, чи тримаються вони. Роботу цю треба закінчити сьогодні ж. Курфейраку, ти побачишся з політехніками. Сьогодні в них день відпусток, сьогодні середа, правда, Фейлі? Ви побачитеся з гласьєрцями. Компфер обіцяв мені піти до пікпюса, там багато чудового матеріалу. Благорель відвідає естападу. Провере, масо не холонуть. Ти принесеш нам новини з ложі вулиці Гренель Сент-Оноре. Жолі піде в клініку Дюпієтрена і помацає пульс у медичній школі. Босюе пройде до суду і поговорить там з стажерами. Я беру собі когурду. Ось усе й врегульовано. зауважив Курфейрак. Ні. А що ж лишається? спитав компфер. Дуже важлива справа. Яка? запитав Компфер. Менська застава. відповів Анжоль Рас. З хвилину Анжоль Рас думав, а потім сказав. Біля менської застави багато мармурників, художників, учнів, скульпторів. Це люди запальчасті, але вони швидко холонуть. Не знаю, що сталося з ними в останній час. Вони думають зовсім про інше. Вони погасли й увесь час грають у доміно дуже треба піти до них і серйозно з ними порозмовляти. Збираються вони в рішфе, там можна знайти їх між дванадцятою і першою годиною дня, ці жаринки треба роздмухати. Я хотів послати туди того роззяву Маріуса він, зрештою, гарний хлопець, але чогось не приходить. Мені потрібний хтось для манської застави, але нікого більше я не маю. А я, сказав Грантер, я ж тут? Ти? А вже ж? ти будеш в ім'я, принципів підігрівати похололі серця. А чому ні? Хіба ти можеш бути придатний на щось? Я трохи претендую на це, сказав Грантер. Ти ж ні в що не віриш? Я вірю в тебе. Хочеш зробити мені одну послугу, Грантере, скільки хочеш. Навіть поваксувати тобі чоботи. Ну то не втручайся в наші справи. Проспись від свого абсенту. Ти невдячний, Анджель Расе. Ти міг би піти до менської застави? Ти здатний на таке? Я здатний спуститись на вулицю Гре, перейти майдан Сен-Мішель, звернути на вулицю Пана Принця, пройти вулицею Вожірара, проминути карм, обійти вулицю Асса, добратися до вулиці Шерш Міді. Залишити позаду себе військову раду, пройти старою тюєрійською вулицею, перебігти через бульвар, піти Менським шосе, пройти заставу і війти до Рішфе. На це я здатний. Мої черевики на це здатні. А ти знаєш хоч трохи товаришів з Рішфе? Не дуже. Ми з ними тільки на ти. Що ж ти їм скажеш? Я поговорю з ними про Робесп'єра, чорт візьми, про Дантона. Про принципи ти? Звичайно ж, я до мене несправедливі. Коли я берусь до справи, я стаю страшний. Я читав придома, знайомий з громадським договором, на пам'ять знаю Конституцію Другого року. Вільність громадянина кінчається там, де починається вільність другого громадянина. Хіба ти вважаєш мене за дурня? У мене в шухляді лежить стара асигнація. Права людини, верховенство народу, сапрісті, чорт візьми, я навіть трохи абертист. Я шість годин підряд з годинником в руках можу розводитись на високі теми. Будь серйозним, сказав Анджоль Рас. Я лютий, відповів Грантер. Анджоль Рас подумав кілька секунд і зробив жест людини, яка ухвалює щось. Грантере, урочисто мовив він. Я згодний випробувати тебе. Ти підеш до менської застави. Грантер жив у мебльованих кімнатах, зовсім близько від кафе Мюзен. Він вийшов і через п'ять хвилин вернувся. Він ходив додому, щоб одягти жилет Робесп'єр. Червоний, сказав він, увіходячи й пильно дивлячись на анджельраса. Він енергійним жестом поклав руку на груди, де були дві червоні вставки. І, підійшовши до Анджоль Раса, шепнув йому на вухо будь спокійний. Енергійним рухом він насунув капелюх і вийшов. Через чверть години задня кімната в кафе Мюзен була порожня, друзі абетки порозходились в різні сторони кожен у своїй справі. Анджоль Рас, який взяв на себе когурду, вийшов останній. Паризькі члени Еської когурди збирались тоді на рівнини Сі, в одній з покинутих каменярень, таких численних з того боку Парижа. Дорогою до місця побачення Анджоль Рас мислено оглядав становище. Події, очевидно, ставали серйозними коли факти, провісники якоїсь прихованої соціальної хвороби рухаються важко, найменше ускладнення зупиняє й заплутує їх. Це явище обумовлює обвали і відродження. Під темним покровом майбутнього Анжоль раз передбачав променисте піднесення. Хто знає, може, момент наближався, народ знову відбере назад свої права, яке чудове видовище, революція велично починала знову панувати над Францією і казала світові продовження завтра. Анжольрас був задоволений, горно палало, і в той момент Порох в особі його друзів був розкиданий по всьому Парижу. У думках своїх Анжольрас складав докупи пронисливу філософську красномовність комфера з космополітичним ентузіазмом Фейлі із запалом Курфейрака, зі сміхом Багореля, сумом Жана Прувера, знаннями Жолі, сарказмом Босюе, все це викличе електричні іскри водночас і майже скрізь. Працювали всі, і наслідки напевне відповідатимуть зусиллям. Все йшло гаразд. Раптом він згадав про Грантера а, сказав він собі, менська застава майже по дорозі. Що як я пройду до рішфе? Подивимось, що робить Грантер і які його успіхи. На вождірарській дзвіниці пробило першу годину, коли Анжоль Рас підійшов до курильної кімнати кафе Рішфе. Штовхнувши двері, які, зачиняючись, ударили його в спину, він увійшов, схрестив на грудях руки й оглянув залу повну столів, народу і диму. З цього туману долинали два голоси то Грантер розмовляв з своїм партнером. Грантер сидів напроти нього за ластатим мармуровим столом, заставленим сузір'ями доміно, і стукав кулаком у мармур. Ось що почув Анжель раз. Шість і шість. Чотири. Свиня. У мене нема. Пропав ти два. Шість. Три. Туз мені класти. Чотири вічка. Важко. Тобі. Я допустився колосальної помилки. Ти добре йдеш? П'ятнадцять. Ще сім. У мене, значить, двадцять два. Замріяно. Двадцять. Ти не ждав подвійної шестірки. Якби я поклав її з самого початку, це змінило б усю гру. Знову два. Один. Один. Ну, добре, п'ять. Нема в мене. Ти, здається, поклав? Так. Чисте. Ти щастить же йому. О, тобі щастить. Довго думає. Два. Один. Ні п'яти, ні туза. Тобі це погано. Виграв. А чорт.